она уснет, и я должен. Бонечка, маленькая. Да, себе у него нет на кухне собачки, конечно. Вопрос такой. Если вам нужно, то берите. Брати перекусили на бієнтек. Обробили гарно, потім насухо другий раз. І наставати один раз після будівлі. Поїла і дали випити в ротик. Повзали. А там же щось є, так? Так. Є що дати. Раз, значить, раз в день, так, 4 дні. Один тримати не треба, просто. Добре.